Під Верховною Радою сьогодні протестували працівники одного із найбільших у Європі агрохолдингів. Що саме вимагали від влади тисячі мітингарів і хто і навіщо, на їхню думку, тисне на підприємства? Через тиск з боку НАБУ 13 тисяч працівників залишились без роботи. Про це сьогодні заявили аграрії, які вчергове зібралися під стінами Верховної Ради. Більше 5 тисяч працівників Укрлендфармінгу та груп компаній «Авангард» з'їхалися до столиці з усіх регіонів вимагати від нардепів захисту своїх робочих місць. Акцію розпочали символічно з роздачі яєць власного виробництва і покладання вінків на площі перед парламентом. На чорних стрічках назви 37 підприємств холдингу, які були вимушені повністю припинити роботу. Вже почали людей сокращати. Ми приїхали відстоювати свої робочі місця. Хочемо бути впевненими в завтрашньому дні. Не хочемо працювати на когось, їздити по різних державах, по Польщах кругом. Ми хочемо працювати на своїй рідній землі. Мусиш з людьми прощатися, тому що така ситуація склалася з нашими підприємствами. Ми, на жаль, не відчуваємо захисту ні від держави, ні від Верховної Ради, ні від президента. Вже скільки раз зверталися люди, щоб нам допомогли і розібратися, припинити тиск на підприємства. Проблеми у компанії почалися 1,5 роки тому, коли у Національному антикорупційному бюро зненацька відновили вже закриту за відсутністю складу злочину справу проти одного з акціонерів холдингу. Відтоді підприємство через тиск НАБУ потерпає від обмежень у фінансуванні та закриття кредитних ліній, через що без роботи залишилися вже 13 тисяч аграріїв. І все це результат роботи пана Ситника за рік. Пане Артеме Ситнику, згадайте, що ви перш за все державний чиновник. Ви знищуєте нашу компанію виключно через особисту помсту. Ми вимагаємо створити тимчасову слідчу комісію і поставити крапку у цій справі. Зупинити безпрецедентний тиск НАБУ на наші підприємства. Замість того, щоб працювати в пташниках і виробляти національний продукт, ми тут і ми знову говоримо про катастрофу, яка відбувається у нас на підприємствах. А ми – це не просто тисячі українців. Ми – це багато тисяч українців, українських сімей, які стоять за плечима кожного нашого працівника. Днями Печерський суд столиці визнав наявність конфлікту інтересів чиновників НАБУ. Це рішення підтвердив і апеляційний суд. Однак по факту у ситуації жодних зрушень, а значить і загроза вимушеного закриття й інших компаній залишається. Коли кожне робоче місце на вагу золота, для нас дивно, коли люди сьогодні виживають в такій скруті, державні органи влади, які уповноважені вести державну політику, знищують компанії. Дайте нам, людям, вам робочі місця, працювати. Депутатам мітингарі передали своє звернення із закликом розпочати розслідування діяльності керівництва антикорупційного бюро. Під вимогами більше 13 тисяч підписів вже безробітних фермерів. Парламентарі обіцяють розібратися. Ніхто, ні Ситник, ні ті, хто йому сьогодні допомагають чи його покривають, ні боягузлива влада, яка боїться його прибрати, хоча є всі законні підстави, є рішення суду, яке каже, що ця людина, яка має бути головним борцем з корупцією, сама є корупціонером, ніхто не зупинить правду. У Верховній Раді будемо вимагати створити тимчасову слідчу комісію щодо розслідування свавілля правоохоронного органу, які, мабуть, забувають, що вони отримують мільйонні зарплати завдяки тим податкам, які створюють ваші колективи і сплачують в державний бюджет. А бюджет втрачає чимало, оскільки податки, які сплачує Укрлендфармінг, становлять близько 1% від ВВП України. За останній рік державна скарбниця недоотримала $1,5 мільярди доларів. Даніель Снізер, Валентин Біліч, подробиці, телеканал Інтер.